ми повертаємося в нашу ранкову студію і готові дивувати вас спортивними новинами. Так, це буде досить незвично, тому що про це буде говорити дівчина з професійними спортсменами. Проте я вас хочу сьогодні переконати, що ми 100% знайдемо усю інформацію, на яку так довго чекали. І сьогодні хочу представити вам своїх ранкових гостей. Це Ахмат Ахмедов, президент Всеукраїнської федерації К1, та Олександр Хоменко. Пробачте, будь ласка, як правильно? Віце-президент. Все ж таки, що бачите, не помилитися і точно сказати вам, як правильно представити моїх ранкових гостей. Доброго ранку. Доброго ранку. Я дуже рада, що ви завітали. Сподіваюся, вас якби нічого страшного, що з вами сьогодні буде говорити дівчина. Я знаю про те, що кікбоксинг зараз зривається на такі значні серйозні позиції. Ось вже в листопаді у нас будуть змагання України з Йорданією. Проте, можливо, ви мені більш детальніше розкажете про те, чим зараз дивує кікбоксинг і, можливо, куди зараз направляються українські спортсмени. Ну, наверное, если говорить в целом о развитии кикбоксинга в Украине, в Украине действительно кикбоксинг всегда занимал в мировом рейтинге лидирующие позиции. Но вот говоря за профессиональный кикбоксинг, действительно дело в том, что очень много наших бойцов с Украины выступает в разных промоушенах мировых, и на территории Украины как такого не проводились таких серьезных профессиональных турниров. Единственное, вот мы летом провели, в начале лета, в июне месяце провели чемпионат Украины среди профессионалов, выставили национальный рейтинг бойцов с 1 по 8 номер. И согласно этому рейтингу мы проводим разные международные встречи. Вот первая матчевая встреча была у нас национальных сборных между Украиной и Турцией. И вот сейчас готовимся к матчевой встрече Украина и Иордания. И это как бы мировая серия, которую мы будем проводить в течение года. И в следующем году у нас пройдет очень большой турнир, где будем, согласно результатам этой мировой серии, где будем проводить титульные бои за титул чемпиона мира среди профессионалов. И оно пройдет у нас в Киеве, я думаю, что в самом лучшем зале нашего города. Нашого міста. Хотілося б також доповнити доповідь. Спочатку була проведена всеукраїнський турнір з визначення команди, найсильнішої команди, яка може представляти Україну на достойному рівні. Ця команда була сформована. 11 вересня відбувся чемпіонат, матчова зустріч між командою України і Турції, де наші бійці на достойному рівні представили Україну, перемогли збірну команду Турції. І зараз ми... За шотом 5-0. Ого! І зараз ми готуємося до зустрічі з командою Йорданії. Команда Йорданії – сильна команда. Вона була учасником світового чемпіонату з кікбоксингу. Деякі представники команди зайняли призові місця. Чекаємо на сильну команду, на достойні бої. А як ви думаєте, чому зараз все ж таки ми змогли здобути 5-0? В чому сила? Змінився підхід тренувань, змінився настрій бойців. Чому так сталося? Якщо можна, Хват Хмєду правильно каже, команда України досить сильна, потенційно сильна. Всі бійці сильні, вони виступають в різних промоушенах, здобувають призові місця. Єдине, немає консолідованої площадки. Потрібно дати спортсмену старт для розвитку, достойні гонорари, розуміння, що він потрібен в своїй країні, і це може призвести до позитивних результатів, вже призводить до позитивних результатів. Потрібна об'єднавча площадка, яка може дати спортсмену, тренеру, команді дати поштовх до розвитку. Ну, также нужно отметить то, что наша федерация не видит свое развитие просто проведением каких-то турниров и матчевых встреч. Мы целенаправленно проводим свою как бы внутреннюю политику развития федерации, развития бойцов, становления бойцов. Мы проводим, в отличие от многих промоутерских компаний, наша федерация чем отличается? Мы проводим учебно-тренировочные сборы. Ага. Мы вот вся сборная Украины, у нас 30 человек были собраны на базе Буковели, где мы проводили учебно-тренировочные сборы, и где мы все первые, вторые, третьи, четвертые номера работали между собой. То есть у нас, ну, как бы, подготовка была очень хорошая к матчу встречи с турками. И, естественно, оно дает результат, потому что, ну, во-первых, условия были очень хорошие там, вот, на базе, где мы тренировались, самые лучшие, соответствующие мировым требованиям условия. И, как бы, подготовка была очень хорошая, ребята выстрелили, они просто на одном духу просто прошли с 5-0, это, знаете, как...
практически все бои, 4 из 5 боев были завершены досрочно, потому что ребята на таком, как локомотивом просто прошлись. Эмоційного піднесу. А ось, якщо не помиляюся, то саме на цих змаганнях, що будуть в листопаді, там буде 11 поєдинків, правильно? Чи 3? 10 боїв, ага. Да. Там будуть 10 боїв, 4 бої в андеркарді, один із них також з представителем Іорданії, а і 6 боїв. Вот у нас 6 чемпионов Украины среди профессионалов и 6 боев с представителями Иордании. Mm-hmm. А саме, як відбувається? Там, здається, 3 тури по 3 хвилини, так? Правильно? Чи... Да, 3 раунди, да, по 3 минути. Да. А скажіть, будь ласка, взагалі, як спортсмени готуються до цього поєдинку? Це ж настільки відповідально. Ви якось психологічно ще готуєте? Чи тільки вони психологічно самі вже готуються, а ви професійно в плані фізичному? Ну, смотрите, вот во время учебно-тренировочных сборов каждый боец одновременно боксирует с 3 другими бойцами. Ого. А это же тоже есть психологическая подготовка. Он каждый раунд меняется с разным соперником. Кто-то сильнее него, кто-то слабее него. Каждому нужно подойти, каждому нужен подход. И в то же время в плане психологии это там такой барьер какой-то нужно пройти. Поэтому каждая наша тренировка это есть не только физическая, но и психологическая подготовка спортсмена. Угу. А чи є вже у вас якісь ставки, на кого ставити все ж таки на перемогу? Хто от 100% ну, за вашими спогляданнями має принести перемогу Україні? Ну, ми відносимося об'єктивно до бійців, але повністю підтримуємо свою команду. І я впевнений, що Ахматов такої ж самої думки. Ми глибоко переконані, що наші спортсмени найкращі, вони переможуть. Клас. Знаєте, у мене ще таке запитання. Все ж таки, ми зараз живемо в таких трішечки обмеженнях, локдаун, карантин. Чи не заважає це тренуванням? Чи все ж таки на спортсменів це не впливає якось, знаєте, так, ну, морально, що ну, на людей? На роботу не хочеться інколи усім іти, а от в плані спорту. Ну, я думаю, что эти локдауны в любом случае оставляют свой отпечаток в плане развития как спортсмена, бойца, так и во всех других отраслях нашей жизни. Это, естественно, сказывается негативно, потому что часто закрывают зал и так далее. Это приводит к тому, что спортсмен теряет форму и восстанавливаться. На его восстановление уходит очень много времени. Mm-hmm. Неделю пропущенной тренировки, это минимум 2 месяца ты восстанавливаешь, неделю пропущенной тренировки. Поэтому это очень пагубно сказывается на развитии спорта в целом и спортсмен как личности, как ну, бойца. Естественно, это нам мешает работать, но... Украинцы сильны. Да, да, мы действительно сильные. Наверное, в этом и сила есть. Чем больше трудностей в нашей жизни, тем сильнее страна, бойцы. Так, так. Ну, втрачається соціальні комунікації, час на відновлення, на покращення фізичної форми. Коли це нестабільність, воно сказується на бійцях, але від того наші спортсмени дійсно найсильніші, вони будь-які труднощі перешагнуть. Угу. А ви знаєте, ще такий цікавий момент, все ж таки, ну, для нас, як не зовсім для професійних в цій сфері, хотілося б зрозуміти, от якщо, наприклад, Україна здобуває перемогу, що отримує, окрім титулу, переможець, і які потім подальші дії і змагання на нього чекають? Крім того, що сформований рейтинг національної професійної команди з кікбоксингу, що само по собі являється мега почесною функцією. Ця людина являється найкращим спортсменом кікбоксингу розділу Кайван в Україні. Ого. Крім того, стосовно підтримки спортсменів проводиться досить потужна робота. Хвато може доповнити цю історію, як відбувається постановка питань, підтримка, збори. Це що стосується української команди, мається на увазі. Тобто всебічна підтримка, представлення, розвиток і розвиток бійця, його підтримка на різних промоушенах, площадках, на різних змаганнях і так далі. Вам є що доповнити? Мені здається, що дійсно Олександр Хоменко все як можна об'ємно відповів на цей вопрос. Ви знаєте, ми сподіваємося, що все ж таки, як то проблеми та незгоди не зроблять в спортивному житті погоди, що взагалі не буде проблем з тим, що спортсмени будуть змотивовані, тим більше з такою підтримкою, з такими можливостями. Я переконана, що ми потім зустрінемося вже з переможцем у цій ранковій студії, поговоримо про перемоги. А вам від нас хочемо подякувати, що ви все ж таки робите таку корисну справу і намагаєтеся підняти кікбоксинг України ще на ще вищий рівень. Ми вам вкотре дякуємо. Ми вам також благодаримо за ваше участь в розвитку.
развития профессионального кикбоксинга в Украине. И пользуясь случаем, также приглашаем вас на наш турнир всей командой вашего телеканала. Так, чтобы нам можно прийти? Да, да, вам можно приехать. Уверен, что вы посетите наш турнир, и вы просто влюбитесь в этот вид спорта, и вы поймете, что К1 – это лучшее, что может быть в жизни мужчины, в жизни бойца. А вот питание. А девчата можно входить, да, в кикбоксинг? Да, очень много девушек тренируются кикбоксингу, но мы, как бы, наша команда решила, что мы пока не будем проводить бои среди девушек. Мы любим смотреть на красивых. Поэтому будем проводить пока бои только среди мужчин, среди бойцов. Но в любом случае девушки приходят очень много, поэтому я вас приглашаю. Приходите, увидите, и действительно ви поймете, чим ми займаємося і який це красивий вид спорту. Ви знаєте, я просто колись займалася самозахистом, і оце ось ці ваші все ж таки розповіді про те, що дівчата приходять на кікбоксинг, так я оце думаю, ми можемо з вами договоритися до того, що дійсно ми потім прийдемо. Давайте приходити і тренуватися можете. У нас тренуються дуже багато дівчат і займаються. І це є окремо, як жіноче, ну тобто окремо жіноче тренування відбувається від чоловічих? Бувають самісні тренування, бувають там індивідуальні. Да, mm-hmm. Клас. А віку дівчат? Мені просто цікаво, тому що я вже для себе намагаюся зрозуміти. Для спорту немає возрасту, це одразу. Взагалі. Будь-який вік, так що можете підсилити свої навички в самообороні, це як мінімум. Познайомитися ближче з таким видом спорту, як кікбоксом. Mm-hmm. Однозначно, правильно каже Ахмед Ахмадов, ви закохаєтеся в нього, і вже вас ця ситуація не полише байдужим. Якщо ви можете на завершення щось порадити нашим глядачам, можливо, якось їм ще раз наголосити, де саме можна буде потім переглянути змагання, які чекають на нас вже в листопаді, і, наприклад, ну, якісь такі мотиваційні речі нашим глядачам та спортсменам. Хочу зробити анонс стосовно трансляції Ахмадахмедова, доповнити. Змагання з матчова зустріч з командою Йорданії відбудеться 6.11 о 17 годині в спортивному комплексі КНУБА університету будівництва архітектури. О 17 годині будемо раді всіх бачити в цьому івенті. Да, хотілося б доповнити також нашим зрителям, що займайтесь, любите тот вид спорту, куда вы ходите, и результат он обязательно даст. Она всегда отвечает взаимностью, поэтому чем бы вы ни занимались, обязательно достигнете успеха. Это я обращаюсь сейчас к молодежи. Занимайтесь, достигайте своих целей, и уверен, что у вас все будет. Я дякую вам за перегляд цього відео і рекомендую підписатися на YouTube-канал «Правда тут». Звісно, залишайте свої коментарі, пишіть в них, чого вам хотілося цікавого дізнатися у наших ранкових ефірах, а ми усе виконаємо.